Японія вирішила завдати удару по економіці Росії і схвалила нові санкції у зв'язку із вторгненням Росії в Україну, прагнучи продемонструвати єдиний фронт з іншими країнами Великої Сімки. Про це заявив вже головний секретар Кабінету міністрів Японії Йосімаса Хаясі. Ми прийняли рішення про останні санкції у співпраці з Великою Сімкою з точки зору того, що буде ефективно для досягнення справедливого та міцного миру в Україні. Санкції ці вводяться проти 12 людей та 36 організацій, пов'язаних із Росією. У списку Росатомфлот, Тінькоффбанк, Калашніков, Уралвагонзавод, а також Алмаз-Антей, а також конструкторське бюро «Новатор», а ще виробник безпілотників «Зала Аерогруп». Крім того, табір «Артек» і, звісно, потрапили туди чиновники, які пов'язані з депортацією українських дітей. А ще у списку голова уряду Чечні Муслім Хучієв і командир спецполку поліції Чечні Заміт Чапаєв. Також Японія запровадила санкції проти сина екс-губернатора Краснодарського краю Артема Уса, який минулого року втік із-під домашнього арешту в Італії. Та зараз їхні активи в Японії будуть заморожені. Тим часом Швеція ухвалила важливе рішення щодо місцевих парафій Російської православної церкви. Країна припинила надавати цій релігійній громаді державні дотації на 2024 рік. Про це йдеться у заяві управління підтримки релігійних громад Міністерства соціальних справ. Там, до речі, зазначили, що взяли до уваги те, що предстоятель РПЦ патріарх Кирило висловив підтримку російській загарбницькій війні проти України. Тож управління звернулося до Служби державної безпеки, і в грудні 2023 року спецслужбовці надали такий висновок з попередженням, що представники РПЦ у Швеції контактували з людьми, які працюють на російські служби безпеки та розвідки. Крім того, як виявилося, Російська православна церква у Швеції неодноразово отримувала значне фінансування від російської держави, а її представники діяли у спосіб, що можна вважати заохоченням до вторгнення Російської Федерації до України. Тож Служба безпеки Швеції вважає, що російська держава використовує РПЦ у Швеції як платформу для збору розвідданих та іншої діяльності, що загрожує безпеці. І тим часом Польща зібралася розвивати космічні сили. Міністерство оборони і Збройні сили країни планують вже наступного року запустити серію військових супутників спостереження. Про це повідомив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчук. За словами Томчика, Польща має намір придбати супутникову систему, оснащену радіолокаційною та оптичною технологією, яка дозволить вести спостереження за землею незалежно від атмосферних умов. При цьому будуть використовуватися як іноземні, так і польські технології. І вже наступного року Польща хоче вивести на орбіту свої перші польські супутники. А от Костян Камиш, в свою чергу, це віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі, додав, що цього року країна розвиватиме такі космічні сили, спираючись на уроки, винесені з досвіду України в умовах російського вторгнення. А ще нагадаю, що вчора, 29 лютого, військово-морські сили Польщі почали навчання у Балтійському морі. Під час військових маневрів будуть відпрацьовані дії щодо гарантування безпеки доставки палива та інших стратегічних товарів морським шляхом. У навчаннях будуть залучені кораблі 3-ї флотилії ВМС Польщі. А ще раніше, 25 лютого, у Польщі стартували найбільші за 40 років військові навчання за участю НАТО. У них беруть участь близько 20 тисяч військовослужбовців. Також залучено 3,5 тисячі одиниць військової техніки з 10 країн НАТО. Ну і поки Польща тільки починає розвивати свої космічні сили, Китай вчора ввечері, 29 лютого, відправив у космос свій перший супутник нової серії високоорбітального інтернету. Цей новий апарат створений у рамках зусиль Китаю з розширення своєї космічної інфраструктури та призначений для забезпечення зв'язку на великих відстанях і підвищення якості телекомунікаційних послуг у регіоні. Він використовуватиметься для забезпечення покриття всього Китаю та ключових районів уздовж цієї глобальної ініціативи Пекіна «Один пояс, один шлях». Очікується, що супутник відіграватиме ключову роль у розвитку мереж 5G, а також у підтримці різних космічних дослідницьких місій.